А правда в том, что украинская власть нам всем рассказывает о войне, которой на самом деле нет. Украинская власть не боится в этой войне проиграть и стать проигравшей стороной, потому что войны как таковой не существует. Неправда. Росія почала агресію проти України з окупації Криму, а потім продовжила агресію на Донбасі. Окупаційні адміністрації в Донецьку та Луганську не є самостійними. Вони повністю керуються з Москви. Проросійські бойовики отримують російське озброєння, а також допомогу від російських кадрових військових. Присутність російських військових та перекидання російської техніки на Донбас визнавали представники ОБСЄ. Група Bellingcat довела, що у 2014-2015 роках тисячі російських військовослужбовців брали участь у бойових діях в Україні та отримали нагороди за свою службу. А українська армія неодноразово затримувала російських військових. Очевидно, що в умовах оголтілої русофобської істерії, яку провоцирує влада, которые каждый практически законопроект подаваемый вкладывает какие-то антироссийские положения. В условиях беспредела в отношении телеканалов, в эфире которых звучали призывы к примирению с Россией. И именно за это официально, это же никто не скрывает, они открыто говорят, именно за это мы эти телеканалы и закрыли. Да? Неправда. В Україні можуть приймати закони та постанови, спрямовані проти Росії як країни, що здійснила агресію та окупувала частину українських територій. Однак Україна не пропагує ненависть та неприязнь до всього російського народу. Звинувачення України в русофобії – типовий хід російської пропаганди. Щодо телеканалів Тараса Козака, офіційна причина їхнього закриття – фінансування діяльності каналів із Росії, а не проросійська риторика в етері. Не стіну треба будувати, а міняти зовнішньоекономічний курс, відновлювати дружні стосунки з Російською Федерацією і Республікою Білорусь, які є головними нашими європейськими економічними партнерами. Маніпуляція. Росія та Білорусь є головними європейськими економічними партнерами лише після ЄС, який в останні роки займає провідне місце в зовнішній торгівлі України. Повне відновлення економічних відносин із Росією та Білоруссю неможливе без врегулювання політичних проблем. Росія продовжує окупувати Крим та Донбас, а Білорусь є союзником Росії. Нещодавно Лукашенко прямо заявив, що Білорусь стане на бік Росії в разі повномасштабного конфлікту. Іти на односторонні поступки цим країнам означає здачу національних інтересів України. Ми дуже послідовно, системно, кілька років поспіль, десятиліттями, реалізуючи русофобську політику, ми прийшли до того, що ми не можемо купувати російський газ напряму, а через європейські хаби за європейськими цінами ми чомусь можемо купувати. Неправда. Так звана русофобська політика існує лише в уяві проросійських пропагандистів. У реальному житті є війна з Росією та окуповані Росією українські території. Тож цілком закономірно, що Україна розриває зв'язки з країною-агресоркою. Відмова від імпорту газу з Росії пов'язана найперше з тим, що ціна російського газу для України політична. Купуючи газ у Росії до 2015-го, Україна робила їй політичні поступки, фактично втрачаючи свій суверенітет. І «Газпром» міг змінювати ціну газу на свій розсуд. Україна не перекуповує в Європі російський газ. Його приналежність визначається за країною-власницею, а не країною походження. І у європейських газогонах змішується газ із різних країн.